розглянемо критерії базису. Коли в нас є якісь елементи, полі, як нам зрозуміти, чи утворюють вони базис, чи ні? Ну, от ми такі два критерії зараз розглянемо. Один ми доведемо, а другий буде просто з першого критерію випливати. Питання до умови,
у елементів є дискримінант. Детермінант у цій матриці називається дискримінант елементів альфа-1 і так далі альфа-m. Від 1
до М, йод це в нас буде номер стовпчика, буде виконувати таке. Це 1 на 3, тут у нас альфа 1, альфа йод, плюс це 2 на 3, альфа 2, альфа йод, плюс і так далі, плюс це М на 3, альфа М, альфа йод, дорівнює 0. І це виконується для кожного йода. Тепер згадаємо, що слід – це лінійне відображення. Занесемо сюди оці коефіцієнти, це і, оскільки вони належать під полю К. І запишемо суму слідів як слід від суми. І отримаємо такий вираз. Для будь-якого йода від 1 до М отримаємо слід, а тут буде сума І від 1 до М, С, І, альфа, І, я її візьму в дужку, винесу за дужки альфа, І, рівнює 0. Це я скористалася лінійністю сліду і тим, що це І належить полю К. Так, зрозуміло, як ми це отримали? І з кожної оцієї альфа йод винесла за душу. Так, вирівнюємо. І дивіться, це виконується для будь-якого йод. Тобто, коли у нас альфа, оцей елемент, бігає по всім базисним векторам, то отакий слід завжди дорівнює нулю. Але тоді, для будь-якого, будь-який елемент альфа, ми розкладемо за оцими базисними векторами. І коли ми отут напишемо альфа замість альфа йод, а потім замість альфа підставимо його розклад за базисними векторами і знов скористаємось лінійністю сліду, то ми отримаємо, що на кожному елементі альфа ось такий вираз теж буде дорівнювати нулю. Тобто, оскільки альфа 1 і так далі, альфа М – це базис, то якщо отака рівність нулю виконується для будь-якого базисного вектора, то вона буде виконуватись взагалі для будь-якого вектору альфа. Тобто для будь-якого альфа, що належить F куб степені M, у нас виконується 3 на оцю, від оцієї суми і від одиниці до M. Це і альфа, і помножити на альфа дорівнює 0. Виконується ось таке. Тепер, якщо оця сума не нульова, якщо оця сума не дорівнює нулю, то коли в нас альфа пробігає всі елементи поля, то щось не нульове, помножене на альфа, пробігає знову всі елементи поля. Тобто, якщо ця сума не нульова, то тоді ми отримаємо, що трейс від будь-якого елементу поля дорівнює нулю. Тобто, якщо припустити, що оця сума в дужках нулю не дорівнює, то тоді ми отримаємо, що для будь-якого елементу поля слід дорівнює нулю. Якщо сума цифр альфа не дорівнює нулю, то тоді для будь-якого альфа, що належить f куб степені m, отримаємо 3 альфа дорівнює нулю. Зрозуміло чому? Тому що якщо ми тут зафіксуємо якийсь ненульовий елемент і будемо його множити на кожен елемент поля, то в результаті ми отримаємо знову таки кожен елемент поля в іншому порядку. Чому це так буде відбуватися? Тому що тут немає дільників нуля у полі. Або тому що для кожного ненульового елементу існує обернення. Тому коли альфа бігає по всьому полі, то і оцей добуток для фіксованого ненульового елементу
теж буде бігати в цьому. Тобто, якщо припустити, що ця сума не нульова, то тоді ми отримаємо, що трейс будь-якого елементу поля дорівнює нулю. А це не так. За теоремою про властивості слів. Пам'ятаєте, один з пунктів цієї теореми було те, що відображення, що слід відображає F Q empty, поле F Q, і є яким відображенням? Сюр'єктивним. Тобто слід приймає значення, всі значення з під поля F Q. Тому він не може дорівнювати всюди нулю. То ми отримали суперечність з сюр'єктивністю відображення слів. Отримали суперечність. Отже, оця сума може бути тільки нульовою. Це і альфа, і дорівнює нулю. Але це іті у нас не всі рівні нулю. А альфа і ті у нас хто такі? Базисні вектори. Отже, отримали суперечність з означенням базису. Оскільки альфа 1 і так далі альфа n – це базис. Отримали суперечність з означенням базису і з тим припущенням, що в нас не всі це і ті дорівнюють нулю. Отже, наше припущення не вірне, і визначник тої матриці не дорівнює нулю, а отже і дискримінант цих елементів теж не дорівнює нулю. Це ми довели в один бік. В інший бік доводиться абсолютно аналогічно. Нехай у нас визначник не дорівнює. Це означає, що всі рядки, всі стовпчики цієї матриці лінійно незалежні. І тоді припускаємо, що альфа 1 і так далі альфа m не є базисом. Якщо альфа 1 і так далі альфа m не є базисом, то існує нетривіальна лінійна комбінація цих елементів, яка рівна нулю. А звідси випливатиме, що така сама лінійна комбінація від стовпчиків теж, або від рядочків теж буде дорівнювати нулю. Це ви зробите самостійно. Залиште приблизно стільки ж місця, як вас зайняло доведення в цей бік, і це все запишете самостійно. Ну, як вже ніяк не придумаєте, то перепишете з послідника, там ця теорема доведена повністю. Це був критерій базису номер 1. Витирати можна? Тепер критерій базису номер 2. Як я вже казала, цей критерій випливає відразу з критерію 1. Але я рекомендую вам проробити деякі математичні перетворення, потренуватися це робити, щоб дійсно завершити розуміння того, що другий критерій є наслідком критерію першого. Теорема третя. Критерій базису 2. В наше вже позначення альфа 1 і так далі альфа m, що належить f, є базисом. Тоді, тільки тоді, коли визначник матриці А не дорівнює нулю, де матриця А має такий вигляд. Перший рядок складається з цих елементів. Альфа 1, альфа 2 і так далі, альфа n. Другий рядок – це всі оці елементи, які піднесені до степені Q. Альфа 1 – степені Q. Альфа 2 в степені 1 і так далі, альфа m в степені 1. Третій рядок і так далі. І останній – це ж всі ці елементи в степені q в степені m-1.
базисом, якщо ви знайшли ось такої матриці, не дорівнює нулю. Так, переписали. Перший рядок – це цей елемент, другий рядок – піднесення до степені Q, третій рядок – до степені Q квадрат і так далі, mтий рядок – до степені Q в степені m. До виділення. Випливає з того, що оця матриця Т, яка була у критерії 1, як вона виражається через матрицю А? Як оця матриця Т виражається через матрицю А? Дуже просто вона виражається, як А транспонована помножити на А. І оце ви повинні, оцю рівність ви повинні перевірити самостійно. Пишете А транспоновано, пишете матрицю А, перемножаєте і переконуєте, що дійсно у вас там елементи нової матриці будуть слідами від добутку відповідних елементів. Можете не робити це для матриці розміру m на n. Візьміть матрицю 3 на 3 і проробіть оці дії. Що таке транспонована матриця? Пам'ятаєте? Зеркальне відображення. Стовпчики і рядочки помінялися. Перемножте ці матриці і переконайтеся, що ви отримали матрицю T. Ну, а якщо вже є отака рівність, то тоді визначник матриці А буде дорівнювати нулю, тоді і тільки тоді, коли визначник матриці Т дорівнює нулю. Да? Тому що з цієї рівності випливає, що визначник матриці Т дорівнює визначнику матриці А, віднесеному до квадрату. Ну і далі посилання на критерій перший. Якщо альфа є базисом, тоді тільки тоді, коли визначник Т не дорівнює нулю, а визначник Т не дорівнює нулю, тоді тільки тоді, коли визначник А не дорівнює нулю. От доведення завершено. Так, якщо сюди питань немає, скільки в нас? 15. Так. Все зрозуміло, витирати можна? Запишемо зараз ще одне позначення дуальних базисів і доведемо ще одну теорему, що для кожного базису